коли мій друг мені теж зізнався у своїх почуттях до мене, нам довелося припинити наше спілкування. Ах, ти така, з тебе що виросте, будеш ти якась там, вибачте, шлюха. І в мене дійсно так, от те життя почалося у 14 років. Перше, в мене був перший поцілунок з хлопцем в серіалі. Я дуже хвилювалась. Я думаю, твій хлопець більше нервував. Ой, він дуже нервував, він дуже переживав через це. То образливо, коли пишуть, якби серіал хороший, але твій персонаж говно. Питання, яке всіх цікавить, чи буде продовження серіалу? Всім привіт! Мене звуть Антон Світличний, і сьогодні «Факти СІТВ» запускають новий проект, в якому наші герої, цікаві і досить одіозні персони, розповідають найцікавіші і, мабуть, невідомі історії підписникам нашого каналу у YouTube. І сьогодні у нас в гостях актори вже відомого, я думаю, хайпового серіалу «Перші ластівки». По-перше, це прекрасна, причудова акторка Марія Смолякова. І актор, який зіграв у фільмі такого зухвалого хлопця, Максим Девізоров. Один, два, три. Загинула ваша однокласниця. Я дізнаюся, що сталося з вашою дочкою. У нас секретів не було. А може вона через тебе зіганула? Ти ж типа з нею зустрічався. А може через тебе? Ви всі її вбили. Ми маємо провчити їх. Ну, на жаль, ми багато чого не знаємо про наших дітей. Добануйся ще сотру, придурок хоч! Я все ж таки твоя мати, я тобі зможу допомогти! Мама! Алло, предки, розуйте очі. Чи нам поздихати, щоб ви не спомітили? Ну, по-перше, я вам дякую за сам серіал, за те, що ви погодилися знятися у ньому, бо мені здається, ви причудово передали характери своїх героїв. І насправді, ось я казав вже Максу перед зйомкою, що не вистачало мені у моєму дитинстві такого серіалу. Бо я чесно признаюсь, я розповім свою спочатку історію, що коли я навчався у школі, це були 90-ті роки, і в мене такий був підривний характер, мабуть, як ось у Макса в серіалі. Зараз я вже це розумію, але тоді не розумів. Я, скажімо так, був епіцентром булінгу у школі. Я вчиняв негарні поступки у відношенні до інших людей. І навіть два моїх однокласники вимушені були перевестись у іншу школу. Таке було. Зараз я розумію, наскільки це погано. Ось у моєму дитинстві не було такого серіалу і, мабуть, такої людини, яка б сказала мені, що це погано. Тому дякую вам за це. І ми переходимо до блоку питань саме про серіал, саме про ті теми, які були затронуті у серіалі. І, по-перше, я хотів запитати, почнемо з Маші, напевно, чи одразу погодились на цю роль? Що відчули, коли прочитали сценарій? А спочатку скинули, не знаю, як Максиму, скинули таку табличку, в принципі, там були написані герої і хто кому хто, в принципі, ну так, маленька табличка. У мене було на кастингу дві сцени з мамою. Потім мене підтвердили, через два тижні сказали, що мене беруть, і скинули сценарій, я прочитала, я плакала. Я прочитала за один вечір взахльоп, і це було неймовірно круто. Ось, дуже крутий сценарій, дуже круті проблеми підіймають, і я просто пишалась. Макс, наскільки тобі, скажімо так, була близька ця роль, і чи одразу погодився на неї? Погодився одразу, тому що, ну, я розумів, під час нашої першої зустрічі з режисером, з автором сценарію, що, ну, це дійсно буде проект, яким зацікавляться люди. І
От було на якомусь інтуїтивному рівні відчуття, що команда тут буде дуже і дуже крута. І, звісно, хотілося стати частинкою цієї команди. Наскільки близький мені персонаж? Ну, в школі я міг дозволити собі якісь жарти, але це було якось в рамках того, що усі роблять. Тобто без таких ексцесів. А на екрані мені довелося втілити такий збірний образ усіх жорстоких підлітків, які, сьогодні цього дуже багато. Як в мене, іноді там в Телеграмі ти потрапляєш на відео, як там дівчата б'ються або хлопці один одного гамселять. Я розумів, що потрібно зробити цей образ таким безбашним, без стопів. Так. Ось твоя героїня, вона переживає такий булінг шкільний. Чи були в тебе у житті такі випадки, коли ти зіштовхувалася з цим у школі, мабуть, чи десь щось? В мене було такі ситуації були, але ось одну я таку яскраво пам'ятаю. Це був 7 клас. Ми йшли з дівчинкою додому, там були хлопці на клас старше за нас. Це була зима, лютий. Вони мене закинули в сніг і почали засипати снігом. Я казала, припиніть, будь ласка, не робіть цього. Вони мене засипали, кидали мені в обличчя цей сніг. І ця дівчинка стояла, просто дивилась, вона нічого не казала. Потім я все-таки вибралась, їм надоїло це робити, і ми йшли додому. Я їй сказала, кажу, навіщо, чому ти нічого не сказала, чому ти мені не допомогла, ти ж бачила це все. Вона мовчала. Через десь тиждень прийшла я мама до школи, почала казати, чому ти наїжджала на мою доньку. Просто почала на мене наїжджати, казати, ах ти така, з тебе що виросте, будеш ти якась там, вибачте, шлюха, щось таке ось. Ось таку ситуацію яскраву я пам'ятаю. В принципі, в мене булінгу не було, тому що я була з таким характером, я всі могла відповісти. Взагалі, перед зйомками серіалу ви спілкувалися з психологами? Вони вас якось готували? Як краще показати свій характер у цьому епізоді чи в іншому? Чи як проходила підготовка ось усередині вже серіалу? Ну, мені здається, більше посередником між психологами нами був режисер. Тобто, творці нашого серіалу, вони дуже багато з ними спілкувалися і контактували. І вже через взаємодію з режисером ми могли якось наші образи докручувати, щось шукати там, більш на чомусь акцент зробити. Тобто, наш режисер був нашим психологом. Коли ви вже побачили серіал ось готовий, що ви відчули, Маша? У нас був допрем'єрний показ в кінотеатрі «Жовтень». Ми бачили дві перші серії. Ось. І також, коли я їздила там на озвучку, я там деякі сцени попросила, щоб мені показали. І деякі свої сцени я бачила, в принципі. Коли подивилась дві перші серії, я дуже переживала, було страшно, але хотілося ще. Хотілося дізнатися, що буде далі. Дуже цікаво, і воно дуже затягує. Хочеться знати, що буде далі. Максу, було відчуття, що робите щось історичне, мабуть? Таке, що зайде всім, не тільки підліткам, а й їх батькам? Так, особливо ми це відчули під час перегляду кінозалі, коли на великому екрані купа людей. І ти відчуваєш, що цей нерв просто всім тілом. Ми дуже хвилювалися, але оскільки все пройшло дуже добре, і люди потім після такої тиші почали аплодувати, і ми зрозуміли, що нам вдалося зробити щось дійсно вартісне. Ось повертаючись до зйомок у серіалі, ти, скажімо так, зіштовхуєшся там з любов'ю свого друга, я не знаю, екс-друга Феді. І в мене перше питання, як ти взагалі відносишся до ЛГБТ-спільнот і зіштовхувався, чи ти зіштовхувався з цим в своєму житті? Чи були у тебе такі випадки, як ми побачили в серіалі? У мене був випадок так. Коли мій друг мені теж зізнався у своїх почуттях до мене, і нам довелося припинити наше спілкування. Тобто в мене була дівчина, і вона відчувала, що коїться щось дивне.
Дівчина відчувала? Так, так, так. Ну, от, ніби якусь таку жіночу енергію, яка впливає, ну, і втручається у наші стосунки з нею. А оскільки ну, ми були друзями, це ну, нічого дивного в тому, що ми проводимо багато часу, там, спілкуємося, не було. Але от довелося нам припинити наше спілкування, так. Я потім шкодував про це, тому що ну, він дуже кльовий і... Ну, тобто не було якогось осудження, чи ти йому не казав, що... Ні, ну, я вважаю, що це особистий вибір кожного і, ну, це його. Я по-іншому себе відчуваю, мені подобаються дівчата, тобто, як такого конфлікту немає, але... Наскільки складно було грати ось ці сцени, такі, скажімо, на тоненького, да? Коли ви з Федією курите косячок, і потім ти починаєш ніби до нього загравати? Так, ми думали, як пробудувати цю сцену так, щоб було більш цікаво глядачеві. Одна справа, коли просто він почне лізти. Ну, і там одразу буде, типу, ти що, там, не в своєму розумі. А зовсім інше, коли я, відчуваючи це, і там через деякі факти, здогадуючись про те, що щось з ним нечисто, роблю цю провокацію. І все нібито йде до поцілунку, і тут бенц стає відомою правдою, чому я так роблю. Ну, в принципі... Це цікаво спробувати щось таке. Я про саме сцену. Зараз вже десь дзвонить твій друг, якого ти почувши нас. Я можу сказати, є ж теж, є це психологічно, коли це з людиною відбувається, є коли людина народжується. А коли людина народжується, ну що вона може з собою зробити? Якщо в неї з дитинства генно, вона не любить, там, наприклад, жінок чи не любить чоловіків, вона любить там, своєї статі людину. Тоді, ну, що ти зробиш? Таке буває. Просто ну, гнобити за це я, ну, гнобити точно не потрібно. Ну, ось я люблю чоловіка, це нормально. Хтось любить там жінку, і це теж нормально. Я не за те, щоб всі стояли зараз на вулиці і давайте будемо цілуватись. Ну, я вважаю, що наше суспільство ще до цього не готово. Поступово, ось такими серіалами, люди вже готуються до цього. І поступово, я думаю, там, я сподіваюся, років через 5 у нас це буде більш нормально, і ми почнемо до цього більш нормально ставитись. Якщо це психологічна проблема, ну, це треба вирішувати. Хочу також запитати вас, чи було у вас якесь, може, досвід спілкування з людьми, які вживають наркотики, чи пропонували вам наркотики, і як з цим боротися у нашому суспільстві? Я коли була в 9-10 клас, я була в такій компанії, де в принципі всі курили травку, це було нормально, потім з'явився фен, і це було круто. Я була противником цього, просто якщо я цього не хочу, я ніколи цього робити не буду. З цими людьми я точно не хотіла там нічого такого пробувати. Ось. Далі я вже пішла по своїй, ну, почала навчатися, я пішла з цієї компанії, і потім я чула, що все якось дуже погано почало. Люди, в них з'явилася залежність. Я навіть чула, що там одного хлопчика там ледь не посадили, щось таке, ну, жахливо. Макс, окрім травки в серіалі, ти щось ще пробував у своєму житті? Ну, пробував, звісно, було цікаво. Тобто травка в серіалі була справжня, так? Ні, звісно, ні. Не можна, взагалі не можна. А в житті так, ну, трохи спробував. Мені здається, ми зараз в такому суспільстві живемо, що хоча б один раз ти маєш право спробувати там той чи інший наркотик легкий. Легкий. Ось це важливо, легкий. У серіалі на вечірці, не пам'ятаю, у кого була вечірка, грали гру «Правда» чи як там вона називається? «Правда Кудія». Да.
І ти кажеш про те, що в тебе перший секс був у 14 років. Mm-hmm. Звісно, це задумка режисера і так далі. Але піднімається тема підліткового сексу, скажімо так, сексу у ранньому віці. Чи погано це? І на твою думку, з якого віку має починатися ось, скажімо так, активне сексуальне життя людини? Там на тій вечірці була така штука, що нам кажуть, давайте щось, ну просто своє можете розповідати, щось там вигадувати, туди-сюди, от коли саме гра була. І в мене дійсно так, от те життя почалося у 14 років. Чи було це зарано? Ну, мені здається, ні. Тобто, все спрацювало як треба. А коли варто починати? Ну, напевно, краще все ж таки хлопцям трохи раніше, щоб був час досвіду набратися, а дівчатам, от, коли виповниться, 18, ну, може, 17. Маша, я не буду тебе питати, як в тебе був перший раз. Але взагалі ця тема піднімається наразі в Україні постійно. І як взагалі батькам розмовляти зі своїми дітьми про секс? Ну, зі мною завжди розмовляли з дитинства про секс, казали, що таке є. Ми ніколи не скривали, типу, що ти з'явилася з капусти. Такого ніколи не було. Я дуже вдячна моїй мамі. Там слово секс це було нормально в нашій секс. Так, це було нормально. Коли в нас в 9 класі була біологія, анатомія, і ось ми там вже почали дійшли до найцікавішого. Багато хто сміявся, комусь було незручно. Мені було нормально, тому і треба говорити з дитинства і розповідати дітям, як воно є насправді, щоб потім не було якихось проблем. Ось твоя героїня у серіалі завагітніла у 16 років. Ти не думала, читаючи сценарій над цією ситуацію, що б ти зробила, якщо б завагітніла у 16 років? Я, можливо, якби це зараз жахливо не звучало, скоріш за все, я б зробила аборт. Тому чому? Що, я розумію, це зараз проти норми, проти правил, тому що моя дитина була б нещаслива. Я розумію, що на той період свого життя я б не змогла її доглядати. Перед мене було чоловіка, який би допомагав мені. У мене дві маленькі сестри. Моїй сім'ї було б дуже складно з цим справлятись. Піднімемо ще одну проблему, яка була у серіалі. Погоня за лайками. Ми перед інтерв'ю казали про те, що, в принципі, цей серіал додав вам популярності. І ось у реальному житті, наскільки вам важливо взагалі, скільки у вас підписників, який у вас контент в Інстаграмі, тому ж, скільки лайків тих ви отримуєте? Це важлива складова зараз життя? Чи без цього якось можна існувати? Можна існувати. Я можу спокійно без цього існувати, але це прикольно. Коли ти зайшов зранку, а в тебе плюс 1000 підписників, думаєш, блін, кльово. І дуже багато коментарів пишуть і кажуть, блін, ти змінила моє життя. Ну, ти змінила життя мене і моїх батьків. Ось за це я просто, я вдячна людям, коли таке пишуть. Це дуже круто. Я могла б спокійно жити зі своїми там 900 підписників, і мені було б кльово. Макс, у тебе в анкеті на сайті нового каналу написано, що в тебе нема дівчини. От після першої сцени, там, де ви у душі, там, де ти показуєш своє тіло, я думаю, купа дівчат зараз додалося у Інстаграмі і пише там. Макс, давай. Так, побачення. Більше компліментів навіть не мені, а моїй дупі. Ні, дівчата дуже так їм сподобалось, але якось процент хлопців і дівчат він однаковий. Тобто я розумію, що цей поганець сподобався як дівчатам, так і хлопцям. Я впевнений, що кожному сподобалося своє в день. Так, я поки ніяких стосунків не хочу. Тобто я дивлюся, що дівчатам подобається, дякую, але... Може кастинг якийсь влаштувати? Холостяк його потім. Холостяк, ну це все такі теми. Я просто, у мене була дружина, і ми розлучилися, я думаю, що так, поки якось мені хочеться подихати свободою.
тоді ми переходимо на наступний блок. Я перед зйомками попросив вас підготувати найцікавішу, мабуть, це може бути безглузда якась історія, але яка відклалася у вашій пам'яті. Кожен з вас розповідає свою історію, але не розповідає кінець цієї історії. І задача опонента – вгадати з тих варіантів, що я буду називати, кінець історії свого опонента. Той, хто вгадує, отримує один заліковий бал. Той, хто програє, він має подарувати нашим підписникам у Ютубі найкращому коментарю. Ви даруєте подарунки, які ви сьогодні принесли з собою. Почнемо з історії Маші. Це реальна історія, тому сьогодні у нас все реально. Тому, Маша, будь ласка, розповідай. Це був мій перший знімальний день у моєму першому важливому проєкті. Серіал «Виходьте без дзвінка». Лінійна роль, племінниця головного героя. Дуже важливо, треба себе показати в перший день. У мене до цього такого, був досвід. Я знімалася в епізодах, але такого глобального досвіду не було. По-перше, камери. Це було СТО, воно величезне. І дуже треба було з камерами розуміти, як працювати. Світло, партнери, крупні плани, тут треба дуже бути обережним. І в перший день в мене було десь приблизно 13 сцен. Ось. І одна з них була з ігуаною. Ось. Мене з цією ігуаною ніхто нормально не познайомив. Ось, і я просто, коли мені її дали, в мене почалась паніка. Я стримувала себе, потім просто почала плакати. Мене всі почали заспокоювати, типу, Маша, ну давай, зберись. А в мене просто через те, що я боюсь, ну це ж не кішечка якась, це ігуана отака от. І вона боїться, трясеться, і я боюсь. І потім актор Роман Семесал мені сказав, так, він сказав, у цієї ігуани ядовита шкіра і залишає опіки. І що зробила Маша після ось цієї фрази? Я тобі даю 4 варіанти відповіді. Маша відмовилася від зйомок, це перше. Другий варіант – поборола себе і знялася все-таки. Третій варіант – довелось запросити дублера. І четвертий варіант – довелось замінити тварину на іншу. Я думаю, Маша, вона б не відмовилася. Так. Ну, нехай буде. Ну, продовжила, знялася, все. Ну, типу, поборола себе. Це правильно відповідь? Правильно. Ай! Максу один заліковий бал, і зараз твоя черга розповідати свою історію. І черга Маші вгадувати. Так, добре. А історія з дитинства такого. Значить, 2010 рік. Ми з нашим творчим центром поїхали до Артеку на дитячу нову хвилю. Конкурс. І в одному готелі жили там зірки різні, російські, українські, всі купи. І ми мали змогу так дивитися на них, божеволіти собі. І якось ввечері мене побачила одна зірка і каже: «Хлопчику, ти дуже схожий на маленького мене. Я хочу тобі запропонувати зіграти тобі мене маленького, значить, у біографічному фільмі». І питання: хто був той співак? Підказка – співак. Блін, клас, цікаво. Перший варіант – Філіп Кіркоров. Філіп Кіркоров. Другий варіант – Потап. Третій варіант – Віктор Павлік. І четвертий варіант – Борис Моїсеєв. Блін, ну я не знаю. Давай, на кого схожий? Ну? Борис Моїсеєв, може. Це вірно? Так! Рахунок 1-1, і я тобі скажу, що ми навіть загуглили і покажемо ці фото у інтерв'ю. Дійсно, є схожість як капля в каплю Бориса Моїсеєва. Так, а ти не бачив? Ні, я не бачив. Вони дуже схожі, коли у Макса довге волосся, і у Борі Моїсеєв, десь ми знайшли його фото у підлітковому також віці, де він там у ліжку лежить, і такий також з довгим волоссям, тому там схожість 100%. Добре, дякую вам. Поки що рахунок 1-1, і ми переходимо до другого блоку.
Зараз ми поговоримо про зйомки самого серіалу. І, чесно кажучи, мені не дуже зручно зараз бути у якості ведучого, бо я, скоріш за все, медіа-менеджер і дуже рідко вимушено сьогодні, скажімо так, виступаю у ролі ведучого. Тому не ображайтеся, якщо будуть якісь помилки чи були. Але хотів запитати вас з приводу зйомок знову ж серіалу. Вже багато казали про твій стрибок з криші. І були якісь ще незручні моменти у серіалі, які, скажімо так, ти переборола, переступила, але знялася? Ой, ну, по-перше, в мене був перший поцілунок з хлопцем в серіалі. Я до цього в кіно не цілувалася з хлопцями. Вся перший день, перша знімальна сцена – це на кухні. Коли до мене приходить Максим Самчик, Федя, і починається у нас ця страсть. Ось, ну я дуже хвилювалася, ми ще не були з ним знайомі до цього. Я думаю, твій хлопець більше нервував. Ой, він дуже нервував, він дуже переживав через це. Він навіть на мене трохи образився. Ось, за другу сцену, коли я сідала на хлопця, він каже, ти мені не казала, що ти будеш сідати на когось? Я кажу, я казала. Ну ми про це, да. Про нього ще поговоримо. А, ось, і я хвилювалася, думаю, ну як це? Ну, я дуже хвилювалась. І насправді все вийшло кльово, ось, легко, насправді так сексуально вийшло. Ось. І друга сцена, це коли я роздягалася, я теж дуже переживала, тому що в мене не ідеальна фігура. Я через це, як моя героїня Поліна, переживаю через мою фігуру. Ось. І я потім себе заспокоїла, сказала, ну так повинно бути. Не всі дівчата повинні бути ідеальні. Ось. І це нормально. І я одразу на репетиції я зняла сукню, щоб пробувати. А Сашка Рудинський почав сміятися. Кажу, Сашка, зберись, я теж хвилююся зараз. Ну і ми зняли. Ось. Макс, у тебе в серіалі також були такі сцени, про які ми вже казали, не дуже такі легкі, скажімо. Але ось ця сцена у душі, про яку ми вже також казали, наскільки важко, чи ти одразу погодився на неї? І яку реакцію визвала вона взагалі від тих самих батьків твоїх і оточення, там, я не знаю, друзів і так далі? Ну, мене здивувало, що іноді там дорослі тьоті, ну там друзі, там родини і таке інше, казали, а ми бачили твою там дубку, ха-ха-ха, ну як малі діти, чесне слово. Коли ми знімали, було дуже і дуже просто. Тут режисер Валік. Просто був дуже-дуже вдячний за те, що ніяких не було питань, вагань. Просто носочок вділи, ну це вже таємниці виробництва, кіновиробництва. Ну так, ти думала, ми там трясли причиндалами, ні? Прикольно. Я думав, у вас там якась там, думала, обгортка, я не знаю. Чи... Обгортка клас. Ні, ну видно, що там капілку трошки. Тобто як в племені десь надягають ковпачок. Так, так. От я з того племені. Ну головне, щоб це не був перший крок до якоїсь іншої кар'єри у твоїй. Якщо не складеться, то... А як ви взагалі ставитесь до таких сцен? Це зараз, мені здається, вже невідкладна така частина кожного серіалу, кожного фільму. Треба показати трохи такого оголення, сексу і так далі. Як ти до цього ставишся? Чи має це бути? Чи можна зняти крутий фільм без цього? Ні, звісно, можна. Але ну, людям все одно хочеться побачити оце кохання, пристрасть на екрані, те, чого інколи в житті не вистачає. І я дуже люблю такі сцени. Тому що дійсно ви для того, щоб викликати у глядача ці емоції, ви повинні їх створити на майданчику. І ну, одна справа, коли просто хлопець і дівчина, все, камера, мотор, поїхали, і раптом от, з нічого починає там хімічити, але ну, видно, що чогось не вистачає. А коли ви поспілкувалися, щось ти знаходиш все одно в дівчинці, там, що тобі подобається, її брови, її щочки, ой, носик. Боже. І так, ти ну, от, закохуєшся дуже швидко. Маша, є щось, на що ти ніколи не погодишся під час зйомок по сценарію? Все залежить від грошей, які запропонують. Ні, ну насправді, я думаю,
У мене такого немає. Там мені казали, Боже, це ж стрічку на твою фотографію повісили. Я кажу, та ні, нормально все. Ну я жива. Ось це я також хотів запитати. У мене немає. Забобонів ніяких ні, немає. У мене забобони в житті є там, якщо щось впало, треба там пройти, а в такому в кіно ні, немає. Тобто, в принципі, у тебе немає якихось табу на зйомки? Ні, ну, я б навіть побрилася наголо, як, ну, для мене, якщо там брилися, чому ні. Це цікаво. Це цікаво спробувати щось нове, щось інше. На твій погляд, хто зіграв у серіалі краще за всіх? Ой, не буду відповідати на такі запитання. Мені здається, що це буде приємно тій людині, яка це почує, але... Ну, для мене було відкриття Тая взагалі. Після «Київ день та вночі» вона для мене була просто відкриття, що вона так може. Я просто дивилась і казала, як, де? Де ти це береш? Особливо ця сцена на даху, як вона кричала просто. У мене все всередину, вона дуже сильна. Сашка Родинський просто неймовірний. Я взагалі вважаю, що у нас дуже крутий акторський ансамбль. Мені подобаються всі. Ну, зрозуміло, що десь сильніше, десь не так сильно. Мені на все моє, ну, зрозуміло, мені є сцени, які по мені взагалі не подобаються. Я от сидів, думав, ну, я захоплююся роботою Рудіка. О, да. Тому що він, Сашко Родинський, стільки в нього різних придумок, і просто енергія з нього так і пре. І ти сам постійно на такому зводі хочеться. Він правильно сказав, ми нещодавно зустрічалися про те, що для нього акторство – це змагання. Це коли ти в парі з іншим актором, ви маєте боротися за цей кадр. Хто цікавіший, хто кращий. І оце дуже мені імпонує. Чи частіше почали впізнавати на вулицях вас? Чи є якась популярність? Ну, дивляться, але до мене ще ніхто не підходить. У мене вчора була така ситуація, я заходжу в торговий центр, у мене відчуття, що всі, ось так один подивився, другий подивився, третій. І ти якось себе так некомфортно. Тому що в метро, коли я кудись заходжу в магазин, такого взагалі немає. А тут якось мені стало трохи некомфортно. Маша, про що ти мрієш взагалі у професійній кар'єрі акторки? Є якась ось мета, ціль? Я дуже люблю свою професію, я хочу нею займатися, хочу розвиватися, я хочу багато цікавої роботи. Хочеться, щоб вона була робота. Ось як мене запитують, кажуть, ти зірка. Я кажу, ну ні, зірка – це зірка, а ось хочеться, щоб була робота. Зірку ти, що ти з нею зробиш? Ти себе не прокормиш, нічого тобі від неї не буде. Я хочу, щоб була робота, я бажаю всім, щоб ця робота була. Цікава робота, цікаві режисери. Круті проекти, їздити в Європу зніматися, попасти на фестивалі. Я хочу познайомитися з Леонардо Ді Капріо. Я знаю, можливо, хто... Ну, я хочу просто з ним, може, десь зіграти. Ну, хочеться. Хочеться розвиватися, йти далі. Макс, про яку роль ти мрієш у своєму житті? Є якась там, не знаю, Отелло? Так, мені все ж таки хочеться зіграти романтичного героя. Такий, щоб все ж таки усі дівчата закохалися і мріяли про такого хлопця. От щось типу Райана Гослінга, його там але герой. Ти як не грубіян, так тебе вбиває. Поки не щастить, але, можливо, варто знову відростити довге волосся, і тоді вони скажуть, ну ми просто про нього не знали. А виявляється, він який у нас є. Ромео. Наскільки важливий для вас гонорар у вашій роботі? Чи дивитесь ви на цифри, чи спочатку читаєте сценарій, а потім вже вирішуєте, чи погоджуватись на цей гонорар, чи ні? Ну, в принципі, це є важливий аспект. Але я... не знаю. Я просто зараз, якщо скажу правду, то вони це намотають, всі кіновиробники, що ага, значить, можна, значить, домовитися з ним. Ні, все, гонорар повинен бути хорошим, і тоді буде хороше кіно. Це насправді так. Ну, хто б там типовий актор, але ми як знімаємося? Взимку ми знімаємо літо, влітку ми знімаємо зиму. Це весь час, це себе іноді в тебе вже немає ні сліз, ні цих емоцій, але ти повинен десь це знайти і з себе просто вийняти. Ось. І тому я вважаю, що актори, ну так, тому і стільки, ну там, заробляють для когось, це хтось каже, і гонорар повинен бути гарним, тому тоді буде робота краща.
Я не буду питати, скільки вам заплатили за зйомки в серіалі, але запитаю, що ви собі, можливо, придбали після того, як отримали там бонуси, щось важливе, можливо, там щось таке шикарне. Купив собі ще шикарне. Та ні, ну я купив собі новий телефон, бо той загубив, ми відмічали там мою перемогу на одному конкурсі. Я думаю, та! Ти що придбала собі? Я поїхала на море. Я не була на морі 6 років, я нарешті поїхала на море. Це було дуже класно. Супер. Питання, яке всіх цікавить, чи буде продовження серіалу? Я, наприклад, нічого не знаю. Я нічого не знаю. Теж поки що от наразі немає конкретної інформації. Ми дуже сподіваємося, що буде, тому що історія має. Ну, закінчення там таке з натяком на продовження, скажімо так. А як би ви його продовжили, якщо б ви були сценаристами? Ви думали про це? Я, чесно, я не думала. Ну, були там жарти, типу, ну, потім ще, типу, ха-ха-ха, так це Поліна, друг. Ось. От я думаю, було б простіше, якби ми починали там перший сезон, ми учні 11 класу, і якби от не було випускного, то ну я розумію, як би поєднати усіх цих героїв. Угу. А зараз, оскільки був випускний, ми всі там маємо розбігтися. І що робити, я поки що навіть не уявляю, хто буде у другому сезоні, що там буде відбуватися. Дуже цікаво. Добре, тоді ми переходимо на другий блок нашого сторітелінгу. І знову нас починає Маша, наступна твоя історія, і Макс вгадує вже закінчення історії. Я в тому році, в мене не було роботи, 3 місяці, я розуміла, що мені потрібні гроші. І, в принципі, якщо б я не пішла працювати, в мене почалась сильна депресія. Вона в мене і так почалася, але так було легше. Я пішла працювати офіціанткою. Не буду казати, що це за заклад. Ось, пішла працювати офіціанткою на 2 місяці, ну, десь 3 місяці я працювала. Це був мій 3-й день. Я тільки якось входила в колектив, пробувала, що як. І в нас повинно було на годину раніше зачинятись ресторан. Через те, що ми травили тарганів. Це старий будинок, і таргани вони є. Підходжу я вже десь 3-й раз до клієнтів і кажу: вибачте, будь ласка, ми вже зачиняємось. Вона каже: через що? І твоя задача вгадати, що відповіла Маша. Причину. Ага. Да. Перший варіант – сказала правду про те, що травлять тарганів. Другий варіант – сказала, що заклад замінували. Третій варіант – заклад зачиняється через візит президента. І четвертий варіант – фінансова криза. Мені подобається варіант про президента. Нехай буде він. Президент і... Це вірно? Неправильно. Я злякалася і сказала на чистому, що я ось... Я кажу, там ми просто травимо тарганів. Ось, і потім я через секунду зрозуміла, думаю, блін, нафіга я це сказала. Але я від чистого серця хотіла сказати, ну ми ж для вас хочемо зробити найкраще, ви розумієте, щоб ви приходили до нас. Потім на мене там адміністратор трохи покричав, потім всі мене почали, дівчинка наступний раз, пекар каже, блін, уявляєш, якась офіціантка сказала, що тут ми тут тарганів травимо. Я так, це я. Ось, ось так, ось так. За правилами нашого проєкту, герой, який не вгадав правильну відповідь, він має подарувати нашим підписникам каналу YouTube «Факти ICTV» якийсь особливий подарунок. Макс, що це буде? Так, це буде мій такий дружбанчик, з яким ми були на зйомках у Талліні. Там я його знайшов і придбав. І зараз хочу... Попросимо на... Так. Ось він тримає. От такий от кльовий мішка. За найкращий коментар я готовий з ним розстатися, щоб він радував вас. Так, Макс сам обере найкращий коментар до відео, і я думаю, ми передамо цей прекрасний подарунок переможцю, скажімо так. Тепер твоя історія, і Маша вгадує відповідь. Готово, так. Значить, після 11 класу я хотів вступати, звісно, на акторський факультет.
Куди? В Карпенка Карого. Все, я закінчив підготовчі курси, там зарекомендував себе і думав, що все, я туди потрапляю при будь-яких розкладах. Потім виявилося, що чогось не вистачило, і в мене був вільний рік. І що робив Макс у цей вільний рік? Перший варіант – почекав рік і подав документи ще раз. Другий варіант – пішов в училище водного транспорту на кухара на судні. Третій варіант – забрали в армію. І четвертий варіант – став дитячим аніматором, а потім його помітили продюсери серіалу і запропонували роль. Так, у мене є два варіанти. Ти пішов чи в транспортний, чи став дитячим аніматором. Я хоч близька, чи ні? Можна взяти 50 на 50. 50 на 50. Ну, давай аніматором. І ні. Це невірна відповідь. Так, що було насправді? Я рік навчався в училищі водного транспорту. Там навчився готувати дуже дивну страву. Запечена риба, фарширована гречкою. Просто для кого це? Ні! Це дивно. Це просто... Не дешевше, що вони... Зараз ти готуєш взагалі? Зараз так. Не цю страву. Більш є там бівстроганов, якісь котлетки курячі. Оце я люблю робити. І тепер у нас черга Маші дарувати якийсь приз кращому коментарю. І що це буде, Маша? Я не знаю. Давайте розпочнемо з листівки. Вона мені дуже подобається, вона дуже кльова, дивіться, щоб її приблизити. Какой же ти класний чоловік. Ось, щоб ви подивилися на цю листівку і посміхнулися. Я підпишу, потім, коли дізнаюся, хто це, чи я просто, як ми це кричимо. Я думаю, просто з любов'ю від Маші. Так, підпишу вам цю листівочку. Дякуємо. І у нас останній блок питань, де ми поговоримо про ваше частне приватне життя, про стосунки, про дівчат. Макс, спершу перейдемо до тебе. Ти нам вже казав, що, скажімо так, поки що не збираєшся свої стосунки будувати чи шукати дівчину. Але все ж таки в тебе це питання від нашого SMM-спеціалісту Дарини, яка зараз у залі. Яка має бути та дівчина, яка тобі сподобається, з якою ти готовий будувати стосунки? Так, ну... Ти стала зошити і почала запитувати. Ну, одне з перших – це почуття гумору, тому що я дуже люблю, я до життя відношуся так, з гумором, і хочу, щоб ми могли посміятися, щоб вона могла мене розсмішити, а я доводив її до сліз саме своїми жартами. Потім… Красиво важливо, щоб… Ну, звісно. Це естетика для мене дуже важлива. Красиво, що мається на увазі? Фігура, не знаю. Фігура, шкіра. Я не можу сказати, якою вона має бути, ця фігура. Ну, тобто, дуже там стрункачі. От кожній людині йде, ну, своя, так би мовити, обгортка тіла. І якихось канонів у мене немає. Тому це від дівчинки залежить. Тобто у всіх підписників нових дівчат твоєго інстаграм-каналу є шанс? Є шанс. Якщо вони жартують, якщо вони стежать за собою, то шанси є. Добре. Маша, тобі зараз 20 років. В тебе вже, як написано на сайті нового каналу, цивільний шлюб. Ну, ми це називаємо вже так, тому що вже спільно нажите майно в нас вже є, так? Тобто ви мешкаєте разом? Так, ми живемо рік разом. А я спочатку жила нелегально в гуртожитку Карпенка Карого. Ось. Тобто це інформація, яку вперше чують зараз, що ти нелегально живеш? Ну, мої батьки знали про це. Ну, в мене виходить, я почала жити в гуртожитку, підживати в гуртожитку, залишатись. А мене дуже підтримувала моя мама. У моєї бабусі був шок, вона казала, як вона живе з 4 хлопцями разом в одній кімнаті. Ну, мама казала, все нормально, не переживай, все окей. Ну, я дуже вдячна моїй мамі, що ніколи не було, типу, ах, ти не така. Ні, ніколи. Була підтримка завжди з моєї сім'ї. Хочеш, іди. Це твоє власне життя.
ти його сама будуєш. Ми жили до лютого в гуртожитку, і потім ми переїхали на квартиру, зараз ми знімаємо квартиру. А він в мене теж актор, він вчиться зараз на третьому курсі в Карпенка Карого. Я туди вступила на контракт, я навчаюся в Естраду цирковій академії. Я в Карпенка не вступила на бюджет. Я дуже цьому радію. Ось, ми познайомилися в Інстаграмі. Він тоді тільки вступав, він сказав, я не хочу серйозних відносин. Я йому насправді за це вдячна, що він там не... Там, типу, не, ну, гуляв зі мною, я йому там не подобалася. Ми потім не спілкувалися рік. Він мені написав, ми пішли погуляли, і після цього ми вже разом півтора роки. Ось, я дуже щаслива, що перед зі мною така людина, він мене підтримує, він мене любить. У нас чудові відносини, його обожнюють мої сестри. Ну, взагалі, у нас така сім'я, і моя сім'я його дуже добре прийняла. Ну, типу, дуже кльово. А як би ти віднеслася до пікантних сцен твого хлопця? Якби він, скажімо, зіграв таку роль, як ти зіграла у серіалі? Та це кльово, насправді. Я вважаю, що ми ж акторами підтримуємо один одного. Я ж не працюю в якійсь іншій професії. Я його чудово розумію. Зрозуміло, він як чоловікам, в принципі, тяжкіше, ніж дівчатам. Ну, мені здається, тому що вони більш такі собственники. Ось. І він так трохи переживав, так, бачу. Але потім так зібрався, сказав, ну, а він актор, він розуміє, що це професія. Макс, у тебе у серіалі є, скажімо так, почуття до Лєри. Це була тільки акторська майстерність? Чи між вами все-таки щось там відбувалося на знімальному майданчику? Ні, я вирішив не бавитися з цим на майданчику, тому що воно в роботі заважає. Але от з Поліною в нас така симпатія є один до одного. Але, ну, ми просто друзі, спілкуємося і все. Ви читаєте взагалі коментарі? Я читаю, але всі мене люблять. Я, Поліна, чому ти померла? Ти така кльова, ти така класна, тому все поки чудово. То хейтерів немає? Ні, я поки нічого такого не знайшла хейтерського. Макс, в тебе було щось? Ну, взагалі, прихильники серіалу не підбирають особливо слів, коли мова йде про мого персонажа. Вони там, ну, не соромляться писати все, що думають. Я, ну, багато різних епітетів, матюків прочитав. Напевно, от, образливо, коли пишуть, ну, якби, серіал хороший, но твій персонаж – говно. І ти не розумієш, якби... Это плохо справился или просто мой персонаж не понравился? Ну так вот. Макс, а що може змусити тебе заплакати? Є щось таке? Чи ти такий мужик, як граєш у серіалі? Ні, взагалі, я, тут саме це одна з таких моїх цілей – стати справжнім чоловіком, там полювання, всі справи. Глава сім'ї – це в мене є, але… Ну, мене можуть розчулити деякі речі, наприклад, там іноді, як ти в інтернеті потрапляєш на якісь мотиваційні відео, там, як, наприклад, теж, пам'ятаю, чоловік хотів зістрибнути з даху, а просто перехожі зібралися під цією будівлею, і там почали співати, підтримувати його, ну, і просто мене все... Це реальна історія? Так, це реальна історія. І от... Такі речі мене дуже надихають, і, ну, ти починаєш вірити в те, що люди і людяність – це просто щось надзвичайне. І у нас останній блок сторітелінгу. Знову ж до Маші. Маша, твоя остання історія на сьогодні. Ага, все. І Макс вгадує. Так, я коли була маленька, мені було років 5, ну, я не знаю, скільки мені було років, вийшла мюзикл «Попелюшка». Головну роль грав Микола Басков. Я в нього закохалась, я ще сказала, боже, Коля, який ти прекрасний, я хочу, щоб ти був моїм чоловіком. Я казала, буду за нього заміж, я там ходила десь тиждень, кожен день казала, який він просто чудовий. І потім до мене підійшов батько і сказав, батько сказав, Маша, коли ти виростеш, він буде вже застарий для тебе. І твоя задача вгадати, як відреагувала Маша. Перший варіант, коли стала грати, зустріла його на зйомках і розповіла про своє кохання. Другий варіант, задумалася і швидко розкохала Баскова. Третій варіант, переключилась на Кіркорова. І четвертий варіант, ще довго кохала Баскова, допоки не зустріла свого хлопця.
Круто. Ну, хай буде четвертий варіант. Що ти скажеш? А я подумала секунду і сказала, все, я тебе більше не люблю, Коля, баска, моє кохання прийшло. І Макс, твій подарунок? Я хочу того, хто стане переможцем, ми самі їх оберемо, запросити на прем'єрний показ вистави нашої студії, це театр студії 11, 19 грудня. Підемо, це вистава по мотивам Данте, божественної комедії. Тому сходимо, подивимося, потім поговоримо. А це який театр? Театр студії 11. Угу. Мені здається, прекрасний подарунок. Дякую. Я би сам хотів попасти. Тепер твоя історія, і Маша вгадує варіанти відповідей. Так, моя історія. Грали ми в університеті роботу під назвою «Смішні гроші». Там це комедія положень, а все закручено навколо двох однакових дипломатів. Тобто головний герой бере дипломат, де в нього там шарфик, бутербродик, все таке, йде з роботи і в метро бере інший, відкриває, і там купа грошей. І от вони мають вирішити, що робити, куди тікати, це гроші бандитів. Я граю інспектора поліції. І під час кульмінації я вриваюся, кажу, так, я зараз тут всіх заарештую, ставлю цей валізку, яку ми вже з доказами взяли, і забираю дипломат з грошима. Тобто така підміна була задумана. І виходжу, маю просто піти. І тут щось трапляється. Що саме маєш вгадати ти? Перше, Макс спотикнувся на сцені, впав і зламав ногу. Як, в принципі, по серіалу «Перші ластівки». Другий варіант – з валізи висипались гроші, а спектакль пішов не за сценарієм. Третій варіант – на сцену вибіг хлопець у костюмі панди і вирвав з рук валізу. І четвертий варіант – вимкнуло світло і не змогли продовжувати зйомки. Я думаю, в тебе випали гроші. Так. Да? Все вірно, випали гроші, і ти отримуєш ще один заліковий бал. І так як це останній наш тур, скажімо, у нашій сторітелінг історії, ми визначили переможця. У нас сьогодні переможцем стала Маша, і вона отримає від телеканалу ICTV заохочувальні призи. Скажімо так, будь ласка, Ліля їх вручить. Це мені стільки всього, боже! Клас! Боже, це просто неймовірно! А Максу за участь. Дякуємо взагалі вам за те, що погодилися прийняти участь у нашому проєкті новому. Також така термокружка ICTV. Я думаю, ми вас ще побачимо не тільки на новому телеканалі і на ICTV, а також бажаємо вам такої стрімкої кар'єри. Щоб ви радували не тільки українського глядача, але й світового. Вибачте, можна я скажу? Я ще привезла два подаруночки. Я хочу його... Можете дати, будь ласка? Я хочу його віддати нашим... Я виберу два коментарі, ще подарусь такі, два чи два подаруночки. Такий блокнотик з єнотиком і книжку «Гідність і гонор». Ось. Дякуємо, це також ми передамо нашим підписникам, найкращим коментарям. Ну і дякуємо вам, будьте з нами, слідкуйте за акторською кар'єрою наших причудових гостей і на все добре. Підписуйтесь на канал і ставте палець вгору. Так, і в інстаграмі на нас підписуйтеся теж.